були звичаї, традиції перед веселем? А перед веселем це було весело, бо увечері перед веселем носилося від молодої до молодого білизну. І там у молодого поставили водки, і ще були забави. У ремізі забави були, і йшли танцювати, як вип'ємо. А на завтра на веселя то вже приходили молоді приходили до молодої. І треба було викупити молодую за водку. Сидели за столом, молодая была, и приходила свадьба от молодого, и треба было поставить литр чи 1,5 литра водки. И тогда отдавали это, перший брат отдавал эту, был перший брат у молодой, а у молодого был дружко. И это потом пары были от этой, и был сват, и маршалок. Для свата завязывала молодая ручник про плечко, и для свата ручник про и тоді йшли до костела і брали шлюб. А я пам'ятаю, що як був теж у веселі, що не сідали в лавки, свадьба, але свадьба стояла посередині костела парами, і цілий шлюб відбувався у костелі, то мусили стояти посередині лавок. А дівчата, ще початок, ще ліпше був, що дівчата були поубирані у білі сукенки. А молодежи много было, и ходили до процессии. И эти пожичали у этих девчат сукенки, и в этих сукенках шли у процесс, до этого. Вельми пекне выглядало это у этом. Еще известно старые здания, где просто эта свадьба стояла у этой. И тогда выходили с костела, перед дверима у костелі, ставала ціла свадьба, і здjęcia робили, таке огульне здjęcie робили.